Ганна Некрилова долучилася до відзначення 150-річчя з дня народження Лесі Українки створенням авторських ляльок. Вироби майстрині були використані під час зйомок лялькової екранізації твору Лесі Українки «Лісова пісня». Фільм виготовили вже цього року у рамках всеукраїнського конкурсу «Змагаємося за нове життя». Над створенням екранізації працював міжнародний колектив митців. Приймали участь в конкурсі імені Марії Фішер-Слиш. Це був окремий такий мистецький заход «Лісова пісня в ляльках». І кожна майстриня представляла ляльку свою, яка була доповнена цитатою із «Лісової пісні», а потім з цих робіт був змонтований фільм. Я теж долучилася і створила таку мавку. До неї ще була створена «Польова русалка». Також були ще дві мавки, які спочатку вони не війшли в цей проект, але потім одна все ж таки долучилася. Майстриня каже, для своїх виробів використовує різні матеріали, залежно від образу ляльки. Інколи створює необхідні деталі декору власноруч. Іноді мені дарують матеріали, ну, якось я їх використовую, а іноді я щось купую. Іноді от віночки можу використовувати або квіти, куплені в магазині, або роблю сама. Ось та ця лялечка. Тут квіти виготовлені з листя кукурудзи. Це я все робила сама, ці квіти. Зараз Ганна Некрилова не тільки працює над створенням нової ляльки, але й бере участь у онлайн-конкурсі «Дерево життя – життєдайне джерело». Анна Трускал, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.